Ви знаєте, ми багато часу збирались на те, щоб поїхати дійсно на власні очі побачити, як зараз же тут. Ми 2 роки тому були в Слов'янську. Да? 2 роки? Да, 2 роки у нас була та ж робоча поїздка. Зараз ми в Бахмуті. І ви знаєте, багато чого змінилось, але все ж таки є що потрібно нам змінити в законодавстві, яке безпосередньо представники тут, керівники управлінців захисту, керівники пенсійного фонду, яке законодавство зараз діє. Ви знаєте, ми, безумовно, працювали з громадськими організаціями, дякуючи їм, і що вони наполегливо просто нас переконували в тому, що треба змінювати законодавство, що треба змінювати, писати проекти законів для того, щоб захистити внутрішньо переміщених осіб і цих людей, які мешкають на тимчасово окупованих територіях. І зараз, коли ми спілкувалися з і працівниками, і громадянами України, з тої чи з іншої сторони, ми ще раз переконалися в тому, що все ж таки і потрібно змінити 365-ту постанову, і дійсно прийняти ці проекти законів, які вже ми напрацювали, щоб надати можливість все ж таки отримувати пенсії тим громадянам, які живуть не з нами зараз, а на іншій території, яка все ж таки українська. І вони українські громадяни, вони заробили цю пенсію, і треба віддати їм її, тому що, перш за все, це страхова виплата. І ми пам'ятаємо про це, що вони застрахували себе, і їм це треба віддати. Я думаю, що багато проблемних питань, яких зараз ми для себе відмітили, але я думаю, що ми всі були учасниками цих розмов, які ми проводили. І я думаю, що спочатку я надам слово вам, хто хоче висловитись, а потім уже ми підведемо підсумки і надамо можливість відповісти і заступнику міністра соціальної політики, і заступнику голови правління пенсійного фонду. А спочатку, щоб послухати вас. Будь ласка, кто первый? А может... Мне очень приятно принимать столь уважаемых гостей, депутатов Верховного Совета, с Комитета по социальной политике, первой столицы Донбасса, старейшем городе Донбасса, Бахмут. Мы ему вернули историческое название. И сегодняшний ваш визит дает возможность и нам на местах, и департаментам областной администрации сверить наши шаги по вопросу социальной защиты наших ветеранов, наших социально незащищенных слоев населения, которые находятся по ту сторону. Но мы считаем, что они в Украине, мы считаем, что они наши, украинцы. И те вопросы, и белые пятна, которые, к сожалению, еще существуют и в законодательной базе, профессионалы, эксперты вам лучше расскажут, дадут возможность облегчить судьбу каждого пенсионера. Вот у нас их зарегистрировано 43 200, из них 33 тысячи только пенсионеров. Мы выплатили в этом году уже 18 миллионов помощи, только за сентябрь 1 800 000. Эти постоянные проверки, комиссия, а Управление труда и социальной защиты всего аж 95 человек. Это огромная нагрузка, при том невысокая заработная плата, но есть проблемы. Поэтому, я думаю, сегодняшняя встреча даст возможность улучшить наши взаимоотношения с теми пенсионерами и социально незащищенными слоями, которые находятся на неподконтрольной территории. Я благодарен вам, как председателю комитета, Наталье Веселовой, общественному фонду, который организовал это. Здесь присутствуют и мои заместители, и руководители отдела управления. Я думаю, у каждого найдется слово сказать и конкретно определиться в наших дальнейших шагах. Спасибо. Спасибо, Алексей Александрович. Вы знаете, вот вы сказали статистику, что зарегистрировано там 42 300, из них 33 000 пенсионеров.
Но вот что интересно, что мы сегодня и обсуждали, что получают выплаты где-то 10 тысяч пенсионеров только. Потому что благодаря вот тем проверкам, безусловно, которые через верификацию проходят, и управление социальной защиты перегружено этими проверками. Там 11 специалистов, и спасибо, что дали дополнительные, я думаю, что тут при вашей помощи это случилось, дополнительные единицы, что все-таки как-то разгрузили социальных инспекторов. Но получается так, что вот на протяжении этого года где-то 23-25 тысяч пенсионеров им было, ну, приостановлены эти справки про внутренне перемещенных ОСИП, ну, то есть особу. И поэтому люди не получают. И вот мы сегодня приехали в пенсионный фонд, и женщина сидела одна, которая приехала с Горловки, она 2 года не получала пенсию. Она заболела, ей нужны деньги на операцию. Да, безусловно, сейчас пенсионный фонд ей все посчитает, и за 2 года ей выплатят эту пенсию, но потом-то снова придут. И вот это мы говорим о том, что, безусловно, они делают все правильно. Есть постановление Кабинета министров Украины, которое тоже было принято тогда, когда, в принципе, массово были люди, приезжали, получали пенсию и уезжали на ту территорию, временно оккупированную. Но время так меняется. Да. Но так же невозможно, то есть, скорее всего, и вот мы обсуждали и предложение высказали, в том числе руководители управления социальной защиты, что надо вывести пенсию из этого постановления. То есть, безусловно, все остальные социальные выплаты получают те, которые здесь живут, которые выехали с оккупированной территории и живут здесь постоянно. Им назначается помощь по оплате за жилье. Еще какие-то выплаты, там, по рождению детей, ну, это все надо проверять, живет здесь человек или не живет, и он действительно получает как компенсацию за аренду жилья. Но пенсия, она какое к этому имеет отношение, ведь правда? Пенсию человек заработал. И вот когда нам ваши работники рассказывали о том, что кому справки приостанавливали, тому, у кого 32-й год рождения, 39-й, вот у меня мама 34-го, ну вот 83 года будет, ну как, да, как без пенсии? Значит, а сейчас еще произошла пенсионная реформа, мы приняли закон о повышении пенсии. И вот ваши девчата уже посчитали, что из 58 40 тысяч пенсионеров получат повышение, и средняя доплата больше там 1100 гривен. То есть у кого-то будет 3, у кого-то будет 200. Ну, то есть люди реально получат повышение пенсии. Один получит, другому расскажет. И расскажет же тем, которые и на оккупированной территории временно живут. И вот у нас беспокойство, вот мы между собой, народные депутаты, уже обсуждали о том, что мы можем из хорошего дела сделать плохое. То есть мы повысили, потом сейчас люди сюда приедут, и они будут опять в очереди. Они, да, там один размер получат, а потом им опять приостановят, потому что выйдут. То есть озлобленность, если мы все-таки, вот как на последнем заседании Верховной Рады мы приняли за основу законопроект, который говорит о реинтеграции, да, наших оккупированных территорий, об изменении режима, подхода, об создании новых структур по управлению этими процессами, то, наверное, нам нужно задуматься и вот все вместе над тем, что все-таки реинтеграцию начинать с того, чтобы платить нашим пенсионерам, нашим гражданам Украины эту пенсию. За 9 місяців роботи фонду у 2017 році 61 рішення було в суді першої інстанції, 54 позитивних, 7 в пользу Пенсійного фонду України. 21 рішення в апеляційній інстанції, 18 позитивних, 13 в пользу Пенсійного фонду. І на сьогоднішній момент 5 справ знаходяться в ВСУ. Також у наших юристів на даному етапі 103 справи, які зареєстровані в судах по всій Україні. Це переважно Харківська, Дніпропетровська, Донецька області, але ще не назначені дати засідань. І більше всього звернень на телефони гарячої лінії та до юристів в офісі саме з питань відновлення пенсії. Дякую. Я хочу наголосити на декількох моментів. По-перше, мені здається, що такі
виїзди представників центральних органів державної влади дуже корисні. Якщо ми згадаємо, як приймалися постанови 365 і як відбувалися консультації по цій постанові, то пан міністр приїхав до Донецької області через в рамках місяця після прийняття цієї постанови. І тоді Донецький обласний соцзахист, Луганський обласний соцзахист мали вже пропозиції до цієї постанови. Разом з ними ми приєдналися до змін, але зміни тоді стосувалися не перевірки тих осіб, які можуть підтвердити своє місце проживання на підконтрольній території, надавши, наприклад, довідку з роботи. Але досі повноцінно ці пропозиції не були сприйняті. Так от моя перша пропозиція – більше дослухатися до тих до соцзахистів, які безпосередньо реалізують цю постанову і часто на практиці не можуть її застосувати повноцінно. Плюс, як сьогодні вже говорили, що, скоріш за все, необхідно буде прийняти альтернативну постанову, бо є вже рішення в першій інстанції щодо того, що порядок контролю є незаконним, таким, що не відповідає Конституції та законам України. Відповідно, ми, як громадськість, готові приєднатися до розробки нової постанови, звичайно, на принципах того, що потрібно перевіряти громадян, але такі перевірки не мають бути дискримінаційними і не мають складати великий тягар для працівників соцзахисту. Ще один нагальний момент, на нашу думку, це пенсійні справи. В плані тому, що, звичайно, ми дуже багато говорили про громадян, які проживають на непідконтрольній, і що потрібно відділити довідку внутрішньопереміщеної особи від пенсії і затвердити механізм. І, до речі, проект такого механізму є, він розроблений. Ми сподіваємося, що Міністерство соціальної політики зможе, вже навіть не чекаючи змін до законодавства, розглядати саме проект постанови. Але найкричуща зараз проблема пов'язана з тими громадянами, які виїхали, які інтегрувалися і вже не збираються навіть звертатися до держави за допомогою. Мається на увазі тих громадян, які зареєстрували місце реєстрації, місце проживання на новому місці, тобто змінили прописку і відмовились від довідки переселенця. Тут дуже багато маніпуляцій в тому, що вони відмовляються від статусу. Внутрішнє приміщення – це не статус, це факт, який відбувся в державі і по відношенню до цих громадян. А от чи отримувати довідку чи ні, це є право громадянина, а не обов'язок. І, на жаль, зараз відбувається повернення примусово цих громадян до довідок внутрішньопереміщених осіб в разі неповернення, скасування їм виплат пенсій. Так само ми вважаємо, і багато міжнародних організацій вважають, що факт, коли люди вже не звертаються до допомоги до держави і можуть повноцінно інтегруватися, це є позитивним. В тому числі це є економія бюджетних коштів. І потрібно просто дозволити їм отримати цю пенсію без довідки внутрішньопереміщеної особи. І вже є підстави, коли такі громадяни, не маючи паперових справ, отримували пенсію за електронними справами, що було вирішено роз'ясненням Міністерства соціальної політики. І ми думаємо, що тут потрібне тільки рішення Мінсоцполітики, і сподіваємося, що управління Пенсійного фонду на місцях підтримують нас. Дякую. Я б хотіла окремо подякувати Людмилі Леонтівні і самому комітету за підтримку нашої ініціативи законопроекту 6692, який зараз, я дуже сподіваюся, буде подальшому підтримуватися і просуватися. Мені б хотілося ініціювати обговорення на базі комітету цього законопроекту з точки зору вже прийняття закону про реінтеграцію. Тому що я не знаю чому, але комітет не визначений як такий, що розглядає цей проект, який вже прийнятий в першому читанні, але він має вплив саме на пенсійне забезпечення. Є окрема стаття, яка передбачає застосовувати процедури, які застосовуються для жителів Криму, але
Є велика різниця між тим, що є в Криму, коли Росія визнала Крим частиною своєї території і відбуваються певні обміни інформацією відносини пенсійних фондів російського і українського. Як бути в цій ситуації з територіями захопленими зараз, це може бути проблемою. Тому я прошу вас розглянути мою пропозицію, в подальшому можемо якось зустрічатися і обговорити, як вирішувати цю проблему далі. Дякую. Пенсійний фонд буде працювати по будь-якій нормативно-правовій базі. Свого часу, ще в 2014 році, ми довели, що ми можемо працювати і взагалі без будь-якого нормативного регулювання цих всіх питань. Справимося з будь-яким завданням. З приводу тих пропозицій, які були висловлені, ми завжди говорили, що одним з ключових наших завдань є все ж таки контроль. Якщо на контроль за правильністю призначення пенсії, контроль за своєчасністю виплати, за правильністю виплати, за адресністю виплати пенсії. Тому при прийнятті будь-якого рішення це питання не може бути упущеним, оскільки якщо говорити про територію контрольовану, ми завжди повідомляли, що ми користуємося електронними базами даних, і бачимо, і, зокрема, статистику по смертності. На жаль, таких даних по громадянам України, які нині проживають на неконтрольованих територіях, в нас немає. І коли вона з'явиться, на жаль, незрозуміло. Тому при розробці будь-якого проєкту, при прийнятті рішення, ми завжди говорили, що необхідно забезпечити належний контроль за правильністю встановлення пенсійних виплат і за, особливо за адресністю. А так, ще раз хочу наголосити, що пенсійний фонд здатен не буде працювати в умовах будь-якого нормативно-правового регулювання цього питання. Я хочу подякувати за організацію сьогоднішньої зустрічі і робочої поїздки в цілому, тому що, знову ж таки, це дає можливість продумати якісь питання, шукати, займатися пошуком якихось рішень, які в тій чи іншій мірі будуть, будемо так казати, рухати нас вперед по всім нашим питанням. Безумовно, питання виплати пенсії і допомог якраз на переміщеним особам, це питання вже кілька років є досить серйозним. І я хотів би сказати, що за півроку роботи в міністерстві мені вдалося пробити деякі питання, зокрема по виплаті. Можливо, на сьогоднішній день вони не зовсім ще реалізовані і знаходяться в процесі реалізації, але тим не менше, от ми були в Ощадному банку, розгрузимо трошки Ощадний банк, виплата тепер можлива не тільки через установи і пристрої Ощадного банку, але і через установи пристрої інших банків. 13 вересня прийнята постанова, відповідно, це стало можливим. На жаль, я ще бачу, що не повністю реалізовано, не всі знають про це, і відповідно, що трошки ми не маємо повного ефекту від цього кроку. Друге те, що зроблено, це зроблено якраз питання виплати маломобільним верствам населення. Це теж питання, яке довгий час дискутували. І хоч Ощадний банк 2 роки нам обіцяв, що вони можуть це зробити і можуть доставляти, але за 2 роки, на жаль, нічого не зробили. Саме тому ми прийняли рішення, відповідно, ці виплати можуть проводитися тепер через Укрпошту. І, по суті, я думаю, що там, де можливо, поштарі донесуть до інвалідів, до осіб, які не можуть самі отримувати ці пенсії. Тобто я думаю, що ці питання все-таки є позитивом. І третє те, що пані Оля Гвоздьова казала з приводу того, що працюючим підтверджувати довідку з місця роботи по бюджетним, по державним установам, це питання вирішено. Знову ж таки, ці питання зроблені, реалізовані в прийнятій постанові.
Є також інша новина, яка, на мій погляд, теж повинна дати певний результат. Це все-таки те, що ідентифікація тепер може бути здійснюватися тільки ощадним банком. Якщо ощадний банк про ідентифікацію особи, то відповідний соцзахист не буде додатково перевіряти цю особу і доходити на додаткові перевірки. Прийнято це рішення, постанова набрала чинності, але ну, чисто технічно нам трошки потрібно часу, щоб в повній мірі запустити його. Для цього робимо зараз обмін з ощадним банком. І ну, я думаю, до кінця місяця ці питання ми зможемо в повній мірі вже побачити і ну, з одної сторони спростити трошки механізм, з іншої сторони полегшити роботу органів соцзахисту, тому що перевірок стане набагато менше, як на мій погляд. Безумовно, ще будемо робити з цього приводу і думати, що по державним допомогам це питання розв'язати трошки, але в крайньому разі є рішення, є бачення, як це реалізувати. Єдине, що, знову ж таки, кажу, трошки потрібно часу для того, щоб запустити це в повній мірі. І зараз іде активна робота з Ощадним банком по цьому, в цьому напрямку. Також я хотів би сказати, що, в принципі, це останнє, що я сказав, воно дає можливість, по суті, зробити таким чином, що людина, переміщена особа, яка знаходиться на території, контрольованій території України, один раз на півроку зможе ідентифікуватися в Ощадному банку і до неї не повинно бути ніяких питань. По суті, це, на мій погляд, досить важливе питання, досить важливий крок. Безумовно, є питання осіб, які проживають на неконтрольованій території. Я прекрасно розумію, що можна казати, що ми один одного туримо, але на сьогоднішній день, як я би сказав, що постанова 637, яка регулює порядок виплати, і 365, яка регулює порядок проведення контролю, на мій погляд, це до неї треба відноситися в першу чергу не до постанов, які обмежують в чомусь людей, а як постанови, які знаходять вирішення можливості виплати. І саме таким чином, я думаю, ми будемо будувати і вносити зміни до цієї постанови так, щоб можна було при достатньому контролі забезпечувати ну, найменшу тривогу для тих людей, які знаходяться тут. Ті люди, які проживають на неконтрольованій території, безумовно, я прекрасно розумію, що ці постанови для них не є, можна сказати, остаточними, тому що нам потрібно вирішувати питання з тими людьми, які не є, по суті, переміщеними. Ми зараз їх поки що привели як до переміщених і забезпечуємо виплату. Стосовно цих людей треба окремо приймати рішення і закон, який прийнято зараз, зобов'язує нас у піврічний термін внести зміни до законодавства щодо порядку виплати пенсій, порядку вирішення інших питань. Безумовно, багато інших питань. Це питання підтвердження стажу, це питання документального підтвердження. І я хочу сказати, що це не прості питання, тому що якщо мені дзвонить, наприклад, людина, трудова книжка згоріла, нема жодного документа на руках, звичайно, це проблема. Я хочу сказати, що безумовно, ну, ми не чарівники, не зможемо зробити неможливе. Безумовно, без доступу до документів, до тої території, повноцінно вирішити всі питання ми не зможемо, це однозначно. Але будемо шукати якісь шляхи, я думаю, що будемо вирішувати. В цій ситуації, звичайно, якби в нас був контроль, те, що я назвав, нема трудової книжки. Якби в нас був контроль на території, то відповідно пенсійний фонд ці питання відпрацьовував. Можна вийти на підприємство, може підняти архів в інші підприємства і вирішити всі питання. На жаль,
такої можливості на сьогоднішній день немає. Я ще раз хочу сказати, що і результат сьогоднішньої зустрічі я бачу таким, що ми повинні разом шукати шляхи вирішення, шляхи того, щоб вирішувати ті питання, які, на жаль, є і є дуже гострими. І я прекрасно розумію, що вони найбільше гострі саме тут, поблизу до території, яка там забезпечує такий потік переміщених осіб. Чи є вони переміщеними, чи немає, це знову ж таки, я згоден абсолютно питання. І я хочу подякувати всім тим, хто працює саме тут, за ту титанічну роботу, яка робиться. Я думаю, що будемо спільними шуками, спільні шляхи шукати, спільними зусиллями вирішувати ці питання. Дякую. Я вважаю, що іменно вопроси, які касаються проблем, связанными с переселенцами, с людьми, которые пострадали в результате боевых действий, с населенными пунктами, которые пережили боевые действия, их нужно решать здесь на местах. И даже вот ходить далеко не нужно. Мы зашли в пенсионный фонд, зашли в управление социальной защиты, зашли в Ощадбанк, и те самые наболевшие вопросы, которые, к сожалению, за три года войны так и не урегулированы, они тут же лежат на поверхности. Я абсолютно уверена, что для этого не нужно быть гениями, для этого не нужно иметь какие-то сверхчеловеческие способности, чтобы урегулировать технически те проблемы, которые сегодня создают, ну, колоссальные преграды для и так очень пострадавших людей. Для меня вот большая честь сидеть рядом с Алексеем Александровичем Ревой, потому что Артемов в то время, это был первый город, который принял у себя на уровне городской власти решение выплачивать из резервного фонда выплаты людям, у которых пострадало жилье. И они тогда прописали алгоритм, как это можно сделать на законодательном уровне. Они дали рецепт, как можно оперативно помогать людям. К сожалению, все это на уровне Артемовска так и осталось. И на уровне государства сегодня ни законами, ни решениями правительства вопрос по компенсации частного либо кооперативного жилья так и не решен. А ведь проблема, она никуда не делась. Спасибо городу Артемовск, Бахмут, спасибо благотворительным фондам, спасибо большое международным организациям, которые взяли на себя львиную часть проблем по восстановлению именно частного жилья. Но за три года многие люди так и остались сегодня с разрушенными домами. И я хочу, чтобы мы также подняли вопрос в нашей повестке дня. Это вопрос людей, пострадавших в результате боевых действий, мирных граждан, проживающих в серой зоне. Мы завтра будем посещать, встречаться и общаться с этими людьми. Но только вдуматься, вот за три года войны эти люди не получили никакого статуса и никаких прав по социальной защите со стороны государства. Я на прошлой неделе была в Марьинке. Ребенок пострадал, был ранен, перенес страшную операцию. И его лечение, его восстановление, его реабилитация – это все только благодаря друзьям, соседям, родным. Собирались миру по нитке, чтобы спасти жизнь ребенку. Хорошо, когда об этом вовремя узнают там благотворительные организации, когда это становится там информационным поводом, и люди успевают отреагировать. Но мы же знаем, что таких случаев сотни, а то и тысячи. И всем оперативно на помощь общественность не успевает прийти. И сегодня статус детей, пострадавших в результате боевых действий, и мирных людей, пострадавших от боевых действий, я уверена, но мы обязаны поднять этот вопрос. Вот закон о реинтеграции, такой нашумевший закон, в первом чтении прошедший в Верховной Раде. Мы видели, как самые смелые народные депутаты там боролись, кидали друг другу шашками, там громкие делали заявления. Но хотелось бы, чтобы их смелость, она проявлялась вот не под куполом, где мирно, тепло, светло и достаточно сыто, а проявлялась в том, чтобы принимались адекватные, грамотные решения. И вот позиция наша была, чтобы этот закон рассматривали не втихаря ночью, а утром вот подвои, крики принимался в парламенте. А по большому счету это должен быть закон о мире. Закон, который бы в первую очередь рассматривал
и решал, и предлагал алгоритмы решений для людей, пострадавших в результате войны. А это касается и переселенцев, и тех людей, которые сегодня остались на неконтролируемой территории, и тех людей, которые живут в городах, которые пострадали, и кто и дальше каждый день сегодня живет на войне. Это должно быть комплексное решение. Потому что кроме нас, никто, кроме нас как государства Украины, я имею в виду, никто наших людей защищать не будет. И может быть, когда-нибудь через какие-то суды где-то люди и докажут свое право получить там выплату и компенсацию, но мы понимаем, что проблема у них сегодня. И помощь им нужна сегодня, а не послезавтра, и не через год, и не через 10 лет. И поэтому вот мне бы хотелось, чтобы мы для себя выработали комплексный алгоритм всех тех категорий людей, которые пострадали от боевых действий. И я понимаю, что у нас есть проблема в бюджете, я понимаю, что у нас нет золотых гор, которые бы завтра могли бы раздать, но рассматривая бюджет на 2019 год, мы видим массу такого, знаете, запасного ресурса, который бы при грамотном распределении мог бы дать уже первый шаг по поддержке людей. Вы знаете, показать свет в конце туннеля, предложить программу по реальной реинтеграции людей, поддержке и социальной защите людей, которые пострадали в результате войны. И этот вопрос, я абсолютно уверена, мы можем решить, привлечь к нему внимание и стать инициаторами рассмотрения. Я очень благодарна членам комитета социальной политики, потому что у нас, к счастью, там нет политики, а вопросы рассматриваются достаточно профессионально. И вот закон о статусе и социальной защите мирных граждан, который мы писали вместе с гражданами, которые проживают в Маринке, Золотое, Горское, он 2 года назад был зарегистрирован как первый драфт в парламенте. Комитет его единогласно поддержал. Но, к сожалению, 2 года не рассматривается в парламенте и не выносится в повестку дня. Поэтому я бы просила, чтобы мы также в решение комитета внесли идею рассмотреть этот законопроект как первоочередной в парламенте. И то, что мы говорили с Людмилой Леонтьевной, подготовить поправки к закону о реинтеграции, включить туда отдельно блок социальных вопросов по социальной защите людей. Также проблема у нас, которая, к сожалению, она не касается как бы социальной политики, это вопрос голосования переселенцев. И вот в Бахмуте этот вопрос, он тоже является одним из острых, потому что десятки тысяч людей сюда переехали, они здесь реинтегрировались. Ну вот 5000 семей, как бы постоянно проживающих здесь, но при этом это люди, которые, по большому счету, не имеют права голоса. И это тоже нечестно и несправедливо по отношению к гражданам нашей страны. Поэтому мне тоже хотелось бы, чтобы мы, находясь здесь, обсудили этот вопрос и подали эту инициативу на уровне правительства. И последний вопрос, который мы завтра более детально рассмотрим, это, конечно, механизм прохождения через контрольно-пропускные пункты. Мы понимаем, что этот алгоритм будет меняться в связи также с изменениями, которые внесены, будут, наверное, приняты законом о реинтеграции. Я надеюсь, что мы завтра там также детально посмотрим на месте, но ту информацию, которую мы получаем от людей, которые пересекают сегодня блокпосты, то это часто совершенно нечеловеческие условия. И, к сожалению, это также не добавляет нам в стране качества, уважения и внимания к тем людям, которые пострадали. И нам нужно этот вопрос поднимать как первоочередный. Потому что если этого не сделаем мы, а это первый комитет, который смело приехал сюда и напрямую общается с людьми, и не прячется, и не рассказывает сказки, а говорит о реальных проблемах, то, я думаю, этого никто больше не поднимет. Поэтому я бы попросила и голову комитета, и членов комитета, чтобы мы этот вопрос также поставили в повестку дня как первоочередный. Ну и спасибо, конечно, за гостеприимство, потому что, приезжая сюда, нас часто знакомые, близкие говорят, как это опасно, как это страшно, и как это сложно, то когда мы приезжаем, здесь видим такой прекрасный дворец культуры, таких добродушных и приятных, прекрасных людей, то мы прекрасно понимаем, что чем больше сюда сегодня будут приезжать и понимать, что здесь
действительно вернулся мир, и люди хотят созидать, создавать и привлекать ресурсы, тем быстрее и будет проведена и реинтеграция, и полное восстановление. Поэтому спасибо, что вы здесь есть, что вы каждый день работаете и несете мир в дома людей, которые сегодня проживают здесь, не в самых простых условиях. Спасибо. Ми маємо можливість приділити два дні свого часу вивченню тих проблем, з якими стикаються як мешканці прифронтових територій та непідконтрольних територій, так і ті проблеми, з якими стикаються наші шановні чиновники, які є нашим форпостом тут, у прифронтовій зоні, які стикаються з усіма цими проблемами, як на особистому досвіді, так і на досвіді тих людей, які звертаються до них по допомогу. Це дійсно дуже важливо. Я хочу подякувати також тим громадським організаціям, які, не покладаючи рук, всі ці три роки намагаються достукатись до законодавчої та центральних органів влади з тими проблемами, з якими стикаються громадяни України. Я хочу сказати, що завдяки нашій плідній роботі з громадськими правозахисними організаціями, міжнародними організаціями, які займаються захистом прав внутрішньо переміщених осіб та громадян, що проживають на непідконтрольній території, у нас вже зареєстровано багато законодавчих ініціатив. На жаль, якось ми не можемо зрушити з місця цю проблему і не можемо достукатися до усіх наших колег, що це дійсно дуже велика проблема, яку потрібно вирішувати, поки ще не настала така точка невозврату. Люди інколи не розуміють, що це не просто проблеми громадян, імен яких ніхто не знає, в очі яким ніхто не дивиться і не бачить ту біль, з якою вони стикаються. От сьогодні ми зустрічалася з жінкою, Людмила Леонтівна говорила про неї, якої онкозахворювання, і єдина надія її – це виплата пенсії, яку вона не отримала 2 роки. Це єдина можливість для цієї жінки взагалі вижити у цьому житті. Тому, коли ти приїжджаєш сюди і бачиш цих людей і чуєш ці їх біди, їх горе, то хочеться, звичайно, допомогти. І такі зустрічі, вони допомагають нам, по-перше, почути людей, почути тих виконавців наших законодавчих ініціатив, які і самі інколи теж є переселенцями, які теж стикаються з такими ж проблемами. І я хочу наголосити, що є декілька законодавчих ініціатив, які ми вже подали. По-перше, вже Людмила Леонтівна говорила про наш законопроект, про який покликаний вирішити питання виплати пенсій мешканцям непідконтрольних територій. Я знаю, що багато із наших колег із обласних управлінь вже ознайомилися, навіть подали свої пропозиції і зауваження до цього законопроекту. І це дуже важливо, тому що потрібно, щоб ці закони дійсно працювали, а не були гарними ініціативами на папері. Наталія Юрівна говорила про право вибору внутрішньопереміщених осіб, тому що дійсно політики інколи не розглядають внутрішньопереміщених осіб та громадян, що проживають на непідконтрольній території, як свій електорат, і з цього вже далі виходить, що їх проблеми нікому не цікаві. Знову таки, разом із громадськістю, разом з громадськими організаціями ми зареєстрували законопроект 6240. Зараз іде скрізь соціальна реклама цього законопроекту. Громадськість по-своєму роз'яснює його важливість. І я думаю, що нам, можливо, потрібно теж провести серію зустрічей із політиками, із народними депутатами, щоб пояснити взагалі суть цього законопроекту. Ну, в 2 словах ми пропонуємо надати право голосу на місцевих виборах внутрішньопереміщених особам та такі категорії населення, як внутрішні трудові мігранти. Тобто це люди, які живуть і працюють не за місцем реєстрації свого місця проживання. Тобто люди по 20 років живуть десь там у Києві, в Чернігові, у Львові, а прописані зовсім в інших містах. І тому їздять обирати місцеву владу
за місцем реєстрації, а не за місцем проживання і не за тим місцем, де вони сплачують податки. Тому всі ці, дійсно, ці проблеми дуже важливі, їх потрібно піднімати, їх потрібно обговорювати і формувати думку у суспільстві, позитивну думку у суспільстві, тому що деякі політики спрямовують свою діяльність на те, щоб переорієнтувати увагу від нашого ворога Російської Федерації на мешканців Донбасу, тобто Донецької та Луганської області, таким чином спрямовуючи весь негатив на цих людей, нібито Донбас сам пішов із складу України і це його провина. Це не так. Ми якраз і повинні займатися тим, щоб формувати громадську думку про те, що це наші громадяни, ці території ми будемо повертати разом із нашими громадянами, а тому повинні робити все для того, щоб це відбулося якомога скоріше та гладше. Хочу лише зробити одне невеличке зауваження. Пан Микола говорив про те, що дали можливість отримувати пенсійні виплати внутрішньопереміщеним особам через інші банки, але ви забули сказати, що це люди можуть зняти кошти лише в банкоматах інших банків, але у відділеннях інших банків їх обслуговувати ніхто не буде із картками Ощадбанку. Тому, можливо, на практиці це не реалізовується, тому... Реалізацію ми будемо добиватися того, щоб вона була повна. Дякую. І дякуємо народним депутатам, які направляють нам проєкти своїх законів. Особливістю нашого регіону є те, що ми дуже наближені до лінії розмежування. І пенсіонери, які мешкають на непідконтрольній території, мають змогу майже за час-два приїхати до території підконтрольної Україні, зареєструватися, отримати свої виплати. Найближче навантаження ті міста, які найближче розташовані на лінії розмежування. І це перш за все місто Пахмут. В нас є програма регіональна, програма по реінтеграції переселенців. У нас багато дуже проєктів. І один з таких проєктів – це проєкт соціального прозорого офісу. В минулому році ми були, начальники управління соцзахисту, були у Вінниці і дивилися у ці прозорі соціальні офіси. В поточному році 4 міста вже мають проєктно-кошторисні документації на створення таких прозорих соціальних офісів. Один такий проєкт вже розроблений в місті Бахмут. При цьому місто Бахмут пішов ще далі. Вони бажають створити такий соціальне містечко, де будуть розташовані і пенсійний фонд, і фонд соціального страхування, і ще мобільна амбулаторія. Так от, враховуючи можливість звернутися від імені облдержадміністрації, від імені міста Бахмут до народних депутатів, таке прохання буде підтримати пропозицію, яку пообіцяла нам Міністерство праці, внести в державний бюджет на 2018 рік окремою строчкою фінансування на створення таких соціальних прозорих офісів в Донецькій області, в тому числі в місті Бахмут. Дякую. Той законопроект, який ще зараз вже закон, вже підписаний президентом, я не знаю номер закону, але законопроект був 6614, спочатку 6614, там написано, 2148? 2148, це вже закон, в якому чітко написано, доручення надано Кабінету міністрів України, що на протязі 6 місяців з вступу в дію цього закону 2148 розробити законопроект, який буде вже комплексний акт, який буде врегульовувати питання отримання пенсій людьми, які впинилися в такій ситуації, як збройний конфлікт. Тобто у нас такого законодавства немає. Да, і одна Наталія, друга Наталя говорила багато про те, що ми робимо законопроекти. І дякуючи нашим громадським організаціям, дякуючи за підтримку міжнародних організацій. Але ми латки робимо, розумієте?
Ми ще звертаємо, ага, от говоримо, ні, ви не можете, ви повинні надавати людині пенсію, якщо вона вже зареєструвалася і ніякої довідки вже не потрібно. Ні, вам потрібно зробити таким чином, що людина відразу, якщо їй, наприклад, приостановили цю довідку, от як ми знаємо, що от та жінка, яка за 2 роки отримає зараз пенсію, а потім їй все ж таки прийдуть і перевірять на тому місці, її не буде за цим місцем проживання, місцем реєстрації, і призупинка відбудеться, вона тільки через 2 місяці поновить цю пенсію, це згідно, або через 6 при деяких умовах, це згідно з 365 постанови. Ми робимо це, ми да, внесли такі пропозиції, що все ж таки це було законом визначено, що не відразу можна поновити, якщо людина приїхала, да, не могла там 3 дні або 3 місяці приїхати, приїхала і вона буде отримувати пенсію. Щоб у людини не забирали пенсію, коли вона тільки на протязі 3 років може, за 3 роки отримати зароблену пенсію, якщо вона не може виїхати, наприклад, зараз з тимчасово окупованої території. Ні, ми говоримо про те, що зараз вже 4-й рік вже відбувається все. Так що її позбавити цієї пенсії? Ні, тут не можна обмежувати терміном. Це ж ми не впорались, щоб зробити все таким чином, щоб не було цієї вже окупації. І тому багато питань, які стосуються пенсіонерів, які на той чи іншій території знаходяться. Безумовно, є питання до нових пенсіонерів, що ті, які там заробили, і ті, які зараз там живуть, і приїдуть сюди, їм потрібно призначати пенсії. Ті, які тут будуть оформлювати. Правильно, Микола Іванович говорить, якщо згоріла та трудова книжка, як її призначати? Але треба якось призначати, треба визначитись, да. Може є щось в реєстрі застрахованих осіб, да. Може є якісь інші довідки. Ну треба збирати, тому що люди, ну, на призволяще ми ж не кинемо. Але є інше питання, і мої колеги теж піднімали, які стосуються не тільки пенсіонерів, але вони теж стосуються наших громадян. Ну, наприклад, та допомога, яка надається на оплату житла. Да, ходимо, перевіряємо, але, ви знаєте, вона ж 2014 року нічого не змінювалась, практично, там тільки по інвалідах змінилось. 442 гривні, це в 2014 році було, і зараз 442 гривні на працюючу людину, да? І там 884 на непрацюючу. Ну це ж можна вже якось переглянути. Ну просто, ну це не компенсація. І ми зараз побачили статистику, коли сюди готувалася до вашого, до участі в цьому засіданні, побачили ціни, так це ж вже Київ. Ну так, дійсно, житла немає. Ринку немає, ну тобто пропозиції немає, а спрос великий. І тому, безумовно, те щось з цим робити, щоб все ж таки або підвищити, або виконувати закон 1094, який прийнятий Верховною Радою, який передбачає субвенцію на те, щоб або купувати житло, або соціальне житло, або відремонтувати там ці будинки різні, які зараз не використовуються, щоб надавати це житло тим громадянам, які вже не повертаються туди, бо їм нема куди повертатися. Але на сьогоднішній день, коли формується закон, проєкт бюджету на 2018 рік, чомусь жодної копійки там нема. Шановні колеги, я думаю, що у вас, ну, можуть бути ще пропозиції до цих рекомендацій, які ми будемо розглядати. Я думаю, що якщо ви нам їх надасте до 10-ї години п'ятниці, то ми їх розглянемо в середу і обговоримо. Так, я думаю, шановні народні депутати? Да, завтра ми ще напрацюємо якісь по пунктам перетину. А от що зараз ми обговорили, я думаю, що ми вже багато чого напрацювали. І там можна буде нам і пропозиції до законопроекту 7163, який стосується реінтеграції, щоб поговорити з нашим проєктом 6692. Підтримується таке?
Да, сьогодні робимо паузу, а завтра вже визначимось ще з окремими пунктами. Сьогодні, в принципі, все зрозуміло, що треба внести законопроект, який уряд буде готувати до квітня місяця. Ми, безумовно, підтримуємо всі ініціативи, що ми будемо наполягати на прийнятті цих законопроєктів, які вже напрацьовані нами, щоб їх, і я з вашого дозволу напишу ці пропозиції на голову, щоб на погоджувальній раді виступив для того, щоб вони включили в порядок денний, ми розглянули. І напрацюємо разом пропозиції до зміни цих постанов, які Кабінету міністрів України, які нам сьогодні заважають роботі нашим працівникам, як соцзахисту, так і пенсійного фонду, і головне, заважають отримувати зароблені виплати нашим громадянам України. Дякую вам всім.